переходимо вже до останньої частини лекції, а саме факторіальність евклідових дільниць. Ми сформулюємо теорему про те, що будь-яке евклідове – це є факторіальне. Цю теорему чомусь всі завжди пам'ятають на екзамені. Так? Вона з її назви зразу випливає сама сутність теореми, яку я кажу, сформулюйте мені теорему про факторіальність евклідових дільниць, то всі зразу з радістю її формулюють. Ну, хоч все добре. Ще буде одна така теорема про структуру мультиплікативної групи з кінчинного поля до наступного семестру. І ми цю теорему будемо доводити. Давайте запишемо тему факторіальність евклідових дільниць. Але перед цією теоремою ми сформулюємо лему допоміжну, яку будемо використовувати при доведенні до цієї теореми. Факторіальність евклідових дільниць лема. Нехай А і Б належить R, нехай А ділить Б, і при цьому А не асоційований з Б. Це я перекреслила цю вигідну, не асоційований. Напишіть, щоб ви там нашукали потім, що ж це за знається псі таке. Це означає, що А не асоційований з Б. Тоді дельта від А строго менше, ніж дельта від Б. Якщо А є дільником Б і А не асоційований з Б, то такий дільник називається власний дільник Б. От тут я тепер напишу. Тобто А власний дільник Б. Тобто це нетривіальний дільник Б. Які дільники називаються тривіальними? Оборотні елементи і асоційовані. Давайте ще тоді напишемо. А не належить зірочку. Тобто А не оборотний і не асоційований. А власний дільник Б. То тоді його функція евкліда буде строго менше. Дивіться, з позначення функції евкліда з першого пункту. А про що це далі? І з першого пункту означення евклідового кільця ми що маємо? Що дельта від А менше рівне дельта від Б. А ділить Б. Отже, існує таке С у функції, що Б дорівнює АС, а тоді за означенням евклідового кільця ми маємо, що дельта А менше рівня дельта від Б. То таку нерівність ми отримаємо зразу без будь-яких додаткових припущень. Але нам треба не така, нам треба строго дивитися. Ну, то будемо доводити строго дивитися. Якщо отут ми отримали менше, то тоді доведення закінчилося. А от якщо отримали дорівнює, то тоді нам треба показати, що такого бути не може. Покажемо, що дельта А не дорівнює дельта Б. І покажемо вам це від супротивного. Від супротивного. Нехай вони рівні. Нехай дельта А дорівнює дельта Б. Тоді розділимо А на Б в залишку. Ділити ми можемо все, що завгодно, все, що завгодно. Існують такі У і Р, що А дорівнює У, Б плюс Р. При цьому або Р дорівнює 0,
або дельта F строго менше, ніж дельта B. Так, поділили. А тепер згадайте, що A є дільником B. І замість B ми можемо написати A. Тобто A дорівнює Q на A, на C, плюс F. І для R у нас дві можливості. Випадок перший. R дорівнює 0. Чи можете подивитися, що R дорівнює 0? Якщо R дорівнює 0, тоді A дорівнює Q. Я переставлю A, Q на C, на A. Ну, можу розписати це перенесенням у ліву частину і винесенням задушки, а можу нагадати, що оскільки кільце є цілісним, то в ньому можна скорочувати. То звідси буде випливати, що Q на C дорівнює 1. Звідси буде випливати, що Q і C оборотні елементи. А звідси буде випливати, що А і Б, які, якщо це оборотні, то А і Б асоційовані, що суперечить умові. Суперечить умові. Тоді випадок другий. Тобто такого буде R не може дорівнювати нулю. Тобто R не дорівнює нулю. Випадок другий. Дельта R строго менша, ніж дельта B. Що ми зараз зробимо? Перенесемо оце у ліву частину з мінусу. Або, якщо правильно сказати, до лівої, до правої частини додамо елемент кільця, протилежний до цього, ну, вернення за додавання. І отримаємо А мінус Q на А на С дорівнює М. А тепер я у лівій частині винесу задушки А. А тут буде одиничка мінус QC дорівнює R. А звідси, за означенням евклідового кінця і функції Евкліда, буде випливати, що дельта А не перевищує дельта R. Да? Дельта від добутку завжди більша рівна за функція. Звідси випливати, що дельта А не перевищує дельта R, яка в свою чергу строго менша, ніж дельта B. Строго менша, ніж дельта B. Знову ми отримали суперечність. Дивіться, запишіть самі підготовку. Ми отримали суперечність, з яким нашим припущенням? Що дельта від А дорівнює дельта від B. Отримали суперечність із припущенням дельта від А дорівнює дельта від B. Тобто наше припущення невірне. Написали, отримали суперечність із припущенням, що дельта від А дорівнює дельта від B. Отже, це припущення невірне і, можливо, тут тільки строго нерівність. Отже, припущення невірне і дельта від А строго менше, ніж дельта від B. Так, вернення, доводимо теорему. Для чого нам потрібна була ця лема? Ця лема всього лиш потрібна була для того, щоб довести, що у евклідовому кільці, що евклідове кільце є кільцем з розкладом на простій множинці. Тобто, для будь-якого елементу евклідового кільця знайдеться лише скінчена кількість таких простих елементів, що ми можемо записати цей елемент як добуток простих. Тобто не можна розкладати на прості до нескінченності. Тобто не буде такого випадку, що ми записали там якийсь елемент А, записали як P1 помножити на якесь U1. А потім U1 розкладаємо P2, P1, P2 на U2.
а потім від У2 знову можемо відщепити неасоційований з ним простий. І знову, і знову. І так у нас отримається нескінченно, і чим далі, скільки б ми не ділили оцей множник на простий, далі ще принаймні на один крок можна буде поділити. Тобто оця лема нам потрібна була для того, щоб показати, що такої ситуації бути не може. Так, ну формулюємо теорему. Теорема книжечка про факторіальність евклідового кільця. І звучить вона так. Якщо кільце R евклідове, то тоді R факторіальне. Якщо кільце R евклідове, то тоді воно факторіальне. Доведено. Пишемо під диктовку. З леми ми її пронумерували чи ні? То була лема 1, а це буде теорема 1. З леми 1 випливає. З леми 1 випливає. Що F кільце з розкладом на прості. Ну, дійсно, якщо А простий, то А доєднує А, у нас розклад на прості. Якщо А не простий, і П простий, який ділить А, П простий, який ділить А, то тоді ми А можемо записати як П на якесь там А1. І оскільки А не простий, а П простий, то П не асоційований з А, П не асоційований з А, то тоді так, і А1 теж не асоційований з А, П не асоційований з А, А1 теж не асоційований з А, А1 є дільником А, то тоді дельта від А1 буде строго менше, ніж дельта від А. Потім ми точно так же відщеплюємо ще один дільник від А1 і так далі, от і так далі, і так далі. Тобто пишемо під диктовку у розкладі А, у розкладі А не більше, ніж дельта від А простих дільників. У розкладі елемента А на прості не більше, ніж дельта від А простих дільників. Так, тобто ми доказали, що евклідове кільце – це кільце з розкладом на прості елементи. А тепер згадаємо критерій факторіальності. Як звучить критерій факторіальності? Якщо є кільце з розкладом на прості, то наступні умови рівносильні. Які умови рівносильні? R факторіальне і для будь-якого P, якщо P ділить A, то так далі. Далі. За наслідком четвертого алгоритму Евкліда, та критерії факторіальності за наслідком четвертого алгоритму Евкліда та критерії факторіальності F є факторіальним. F є факторіальним. Так, і ще одна лекційна вправа. Ще одна лекційна вправа. Довести, що якщо R евклідове, то R кільце головних ідеалів. Якщо R евклідове, то R кільце головних ідеалів. Так, ну все на сьогодні, якщо питань немає. І до побачення в другому блоці.